Росію завітала нова бавовна. Дрони атакували одну з найважливіших електростанцій Ростовської області Новочеркаську дрес. Внаслідок атаки пошкоджено два енергоблоки та виведено з ладу 10 трансформаторів. За повідомленнями влади регіону. Один із безпілотників влучив трансформатор, що призвело до автоматичного відключення двох високовольтних ліній Тихорецької та Ростовської. Наслідок цього два енергоблоки ДРЕС тимчасово припинили роботу. Місцева влада спочатку намагалась мінімізувати наслідки атаки, назвавши удари дронів незначним спалахом. Тим згодом повідомили, що безпілотники завдали значної шкоди електростанції. Наслідок атаки в мікрорайоні Дунському Ростова-на-Дону тимчасово зникло світло. Протягом кількох годин електропостачання відновили.